Ніна Іванівна на могилу своїх батьків приходить часто – двічі, а то й тричі на місяць. Прибирає жінка на могилах і в інших родичів, а на допомогу кличе дітей і онуків. Традиційно 1 листопада Ніна Іванівна приходить сюди із своєю сім'єю засвітити свічку за душу близьких людей. Роботи є, але прибирати треба, бо мусить бути, а хто віддасть дань, як не ми діти. Мусимо. А привчаєте своїх дітей і онуків? Обов'язково, обов'язково. Всі діти, внуки приходять, віддають, шанують пам'ять 1 листопада, як положено. Таких, як Ніна Іванівна, на кладовищі чимало. Тепла і суха погода сприяє прибиранню. Тож люди стараються якнайшвидше навести лад на могилах. Побільшало роботи цього тижня і в комунальників. Зараз на цвинтарі збирають сміття і листя. За день, каже начальник підприємства, вивозять 2-3 машини сміття. Зараз на кладовищі у селі Підгородні працює 6 людей і 6 на вулиці Миколинецька. Активізуються люди, прибирають на своїх могилах. Ми це все, звичайно, і листя вже опало, ми це все збираємо. Роботи є багато. До 1 числа ми, звичайно, як і завжди, все спіємо, поприбираємо. Не завжди чистоту на цвинтарі підтримують люди, які приходять сюди помолитися чи прибрати на могилі. Сергій Тлумацький каже, нерідко сміття викидають будь-де, тоді як смітники є в кожному проїзді. Начальник ритуальної служби закликає тернополян не лише прибрати на могилах родичів, а й там, де зараз за могилою доглянути вже нікому. Якщо дуже запущена могилка, там, якщо хащі вирісли, то стараємося щось зрубати десь там. Досконало так, щоб вона прибиралася, тому що за нами закріплені тільки доріжки і загальна територія кладовища. Могилки – це є власністю родичів. Тобто, ну, стараємося, що можливо, то стараємося зробити. Комунальники обіцяють, вже до кінця тижня усі роботи на кладовищі закінчать. До 1 листопада повністю завершать генеральне прибирання.